По завершенні урочистостей пройшов велопробіг, присвячений Дню Конституції України та з нагоди Дня Олімпійця, який святкується напередодні. Місцеві шанувальники велоспорту проїхали маршрутом з Радехова до найвищої географічної точки нашого району, поблизу села Сабанівки, та успішно повернулись до міста. Велопробіг організували сектор молоді і спорту райдержадміністрації, районна організація ФСТ «Колос» за участю місцевих спонсорів. Велопробіг дружно стартував з площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку і проспектом Відродження попрямував на вулицю Стоянівську, а далі за місто на автотрасу Львів-Луцьк у напрямку села Сабанівки. Учасники велопробігу різні за віком та статусом. Серед них навіть сімейні пари. Головний лікар Радехівської центральної районної лікарні Василь Грушецький із сином та радехівський краєзнавець Володимир Матіящук з онуком. В колоні велосипедистів також представники Радехівської райдержадміністрації. На чолі з головою райдержадміністрації Тарасом Калитою, його перший заступник Ігор Мельник, керівник управління розвитку економіки та інфраструктури Віталій Бордун, головний спеціаліст сектору молоді та спорту Ірина Мазуревич та головний архітектор району В'ячеслав Парійчук. Вправно роверували депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля та очільник районної профспілки працівників сільського господарства Роман Дацьків. В колоні велосипедистів також радехівські школярі, молодь та дорослі радехівчани. У супроводі автомобіля місцевої поліції та карети швидкої медичної допомоги колона успішно здолала 4-кілометровий маршрут до символічної могили, що височить у полях поблизу Сабанівки. Керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк нагадала присутнім героїчну історію символічної козацької могили. Від імені учасників велопробігу голова райдержадміністрації Тарас Калита поклав до підніжжя хреста букет квітів. Виступив перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Щоб пам'ятали, що ми живемо в правовій державі і живемо за українськими законами. І громадянин це, скажу так, індивідум, який державу починає з себе. Ми є держава всі разом. Якщо ми будемо єдині разом, нас ніколи нікому не здолати. Слава Україні! Героям слава! Оксана Проказюк вручила усім посвідчення учасника Олімпійського дня і прочитала патріотичного вірша. Усі гуртом виконали державний гімн України. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро Славутич оживе, і заспіваєм ще не вмерла Україна наша і не вмре. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть на наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. На зворотньому шляху колона велосипедистів зупинилась на обідній перепочинок у Сосняку в передмісті Радехова. Для швидкої перекуски усіх почастували йогуртом від «Прат Галичина» та пиріжками від директора ТЗО «Автотранс» Зиновія Жука.
А тим часом найкращий радехівський кашовар, голова районної організації ФСТ «Колос» Мар'ян Боруц із своїм помічником Василем Калитою приготували тут же у ліску, у казані на вогні, свій знаменитий козацький куліш. Частували усіх, охочим давали добавки. Пригощали ще й канапками від підприємця Івана Щепанкевича. Пообідали із задоволенням, цікаво поспілкувались між собою і залишили на згадку незабутні враження.